Вітаю в ефірі інформаційний підсумок п'ятниці у викладі кореспондентів Суспільного. У студії для вас працює Юлія Веснюк. Сьогодні у випуску. Поліція затримала чоловіка, який, ймовірно, обстріляв дитячий майданчик у Калинівці. У місті визначилися з додатковими паркомісцями. Дітям із Донецької Красногорівки провели екскурсії Вінницею. У місті бар учасники АТО ООС готують виставу за п'єсою «Карпанка Карого», яку повезуть на схід. Поліція затримала чоловіка, який у середу ввечері з пневматичної зброї стріляв у бік дитячого майданчика в Калинівці. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Ірина Добровольська. Підозрюваний 33-річний місцевий, раніше його затримували за крадіжки. За версією поліції, у хащах, які знаходяться за майданчиком, чоловік стріляв по бляшанках. Куля проскочила повз. Що йому загрожує і як той вечір згадують місцеві – дивіться. Це шок. Чуєш, коли чуєш постріли і десь чуєш, що пролітають десь кулі і щось влучають. Так Марія Кушнір, жителька Калинівки, пригадує вечір середи. Тоді з дітьми вийшла на прогулянку. Сьогодні, каже, боїться за їхню безпеку, тому залишила вдома з чоловіком. Вони не зрозуміли. Маленький хлопчик, рік і три, то він не зрозумів, а старший хлопчик, дякувати Богу, був подалі, то минулось. І я закривала свою дитину якби з собою, якраз так стояла, що якби влучило тому в мене. Разом з Марією на дитячому майданчику було ще двоє батьків і троє дітей. Про стрілянину о пів на дев'яту вечора до поліції повідомив Федір Герасимчук. У той час він гуляв з онуком і собаками. Почувши постріли, вімкнув ліхтар і почав кричати. Після чого стрілець втік в бік городів. Пізніше про це написав у Фейсбуці. Коментувати ситуацію на камеру нам відмовився. Так як заявник був з онуком, покинути дитину він не міг і далеко піти, але він зробив зауваження, він сказав їм, що ми робите, було темно, він побачив, що особи вибігли з даних хащів, однак хто це був, якого віку особи, точно він сказати не може. Він обличчя не бачив. По приїзду на місце поліцейські встановили, стріляли, ймовірно, з пневматичної зброї. На криші будиночку, на дитячому майданчику, є незначні пошкодження, але тут не можна сказати, що дані пошкодження були здійснені кулею. При попередньому огляді місця подій було виявлено жестяну банку, яка знаходилася на палиці, і в жестяній банці були присутні два отвори, можливо, і від даної зброї, з якої здійснювали постріли. Постріли тут чули й раніше, втім не звертали увагу, думали, що так бавляться петардами діти, каже Олена Киричук. Ми постійно гуляємо з дітьми і так само чули про цей випадок, що була, просто ми вже ввечері були вдома, а знайомі по інтернету бачили, що був випадок такий з цією стріляниною. Якось, звичайно, це страшно трошки, з маленькою дитиною це непросто гуляти тепер. Чули, тут було і вчора вечором було чути. Ми їх просто не випускаємо, це неоднократно. Тоді було ззаді вдома стріляли, ось, дитині мені в ногу попали, вони бігли, і тоді вже людей зловили. Це вже було десь півроку назад, а це знов. За добу підозрюваного затримали. Ним виявився 33-річний місцевий житель. Як пояснив поліції, наміру стріляти по дитячому майданчику у нього не було. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років в'язниці. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Наразі кореспонденти Суспільного дізнаються, чи призначили затриманому адвоката, аби з ним зв'язатися. Близько 6 годин тростянчани перекривали дорогу на трасу Шпиків, Тульчин, Тростянець, Бершать, вийшли о 9 ранку. Вимагали, аби місцевий спиртзавод не поновлював свою роботу, бо, за словами учасника акції Сергія Кришталя, відходи підприємства шкодять місцевим. Запах кошмарний, запах жара, запах просто страшний, люди просто задихаються, омороки, рвота, блювота, різь в очах. Тобто екологічна ситуація, яка була, так і є. Після 1 вересня діти пішли в школу, розові трі якраз йде на школу, то запах такий просто страшний. Ми переживаємо за здоров'я наших дітей, за своє здоров'я. Вони готові запускатися, інформацію скинули в пресу, що все нормально, викидів немає, тобто викиди в нормі, цірководні взагалі нуль. Вони провели роботи по реконструкції і тепер готуються пустити лінію на нові бордополя.
Якщо жителі Тростянця не почують, додав Кришталь, планують їхати на протести до Києва. За словами директора спортзаводу Богдана Біличука, завод 2 місяці як не працює. Каже, за цей час вжили необхідних заходів, аби нейтралізувати неприємний запах. Запахи – це запахи. А запахів, що нема, не було раніше, я ж не говорю, що їх нема таких, але причому тут завод вже 2 місяці не робить. Ми внесли всякі, вносили препарати, бактерії, дезінфікуючі засоби. Запах суттєво зменшився, і всі лабораторні дослідження Вінницької МОЗ і незалежної лабораторії дали заключення, що усі аналізи в нормі. Нагадаю, нині справа щодо забруднення довкілля Тростянецьким спиртзаводом на розгляді у Вінницькому адміністративному суді. Позивається обласний департамент екології, просить скасувати дозвіл на викиди шкідливих речовин у повітря місцевим спиртзаводом. Вони перевищені у 9 разів. Такий останній висновок обласних екологів. Чергове засідання у цій справі заплановано на 18 вересня. Реалізувати грантовий проєкт «Обленевий шлях», який дозволив би у барі облаштувати, зокрема, демонстраційно-дегустаційний офіс та плодовий розсадник старих сортів яблук, не вдасться. Сьогодні був останній день, коли місцеві депутати мали затвердити це питання на сесії. Про це Суспільному розповів мер міста Артур Цицюрський. Сказав, прийшло 20 депутатів, коли зрозуміли, що цих голосів вистачить, аби підтримати проєкт, семеро встали і вийшли. Серед них була депутатка Ірина Гуменюк. Нашим кореспондентам сказала, проєкт не підтримує, бо він не перспективний. Більше говорити відмовилася. Нагадаю, питання яблуневого шляху виносили на попередню сесію міськради 2 вересня. Тоді необхідної кількості голосів не набрали. На знак протесту міський голова бару Артур Цицюрський із 3 вересня розпочав голодування, не припиняє його й досі. На реалізацію проєкту 147 тисяч надає Європейський Союз. З міського ОТГ потрібно було виділити понад 30 тисяч євро. Саме це не влаштувало депутатів. З грудня власники автівок у Вінниці платитимуть штраф за паркування у невстановлених місцях. Про це Суспільному розповів директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Михайло Варламов. Штрафи виписуватимуть інспектори відділу контролю за паркуванням. Нині у місті визначаються з додатковими паркомісцями. Віталій Бондарів продовжить. З грудня у Вінниці водії автівок, які припаркувалися у невстановленому місці, штрафуватимуть. Нині у мерії визначають місця, де залишати машини можна, каже директор профільного департаменту Михайло Варламов. Зараз ведеться робота, яка спрямована в першу чергу на інвентаризацію наявних місць паркування. І, скажімо так, ми повинні зараз знайти додаткові місця, які можна використовувати для паркування транспортних засобів. Зокрема, зробивши такий моніторинг по центру міста, було виявлено близько 110 поки що парковочних місць, які додатково можна використати для паркування. Я маю на увазі безкоштовне паркування. Платне паркування – це є другий етап. Якщо таке рішення буде підтримано громадою, керівництвом міста, тоді воно буде впроваджуватись. Зараз поки що про платне паркування ніхто не говорить. Найчастіше водії залишають автівки на велодоріжках, каже фахівець транспортного департаменту Андрій Сорокін. Дуже часті порушення, що стосуються паркування на велосмугах, і вже винуждають велосипедистів вже виїжджати на проїжджу частину, яка для автомобілів призначена. Це є небезпечно, так як позаду є автомобіль і можливе зіткнення, яке, як правило, погано закінчиться для велосипедиста. Неправильно припарковані автівки іноді перешкоджають і руху трамваїв та тролейбусів, каже начальник Служби безпеки дорожнього руху Вінницької транспортної компанії Микола Франко. Реалізація даного проєкту позитивно вплине на рух громадського транспорту, тобто тролейбуса, трамваї, автобуса. А це, в свою чергу, позитивно вплине на перевезення і якість перевезення пасажирів.
швидкість, да, вони вчасно зможуть доїхати від точки А до точки Б. До 30 вересня департамент транспорту має визначити 16 інспекторів, які матимуть повноваження, розповідає працівник департаменту інформаційних технологій Артур Андрущенко. Інспектор, який зафіксував адміністративне правопорушення, буде виписувати повідомлення власнику автотранспорту, яке буде залишатися непосередньо на самому автомобілі. Дане повідомлення буде містити два QR-коди, де власник автотранспорту буде мати можливість по унікальному коду повідомленню та номерам автотранспорту подивитися своє правопорушення. Там буде фотофіксація, яка буде вказувати чітко час та координати правопорушення. Працювати інспектори почнуть із грудня. За словами Варламова, в Європі кількість паркомісць у середньому складає 16-17% від кількості мешканців міста. У Вінниці проживає більш як 370 тисяч людей. Відтак, вінницьким парковкам потрібно вмістити майже 63 тисячі автомобілів. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Вінницю транзитом із Рівного відвідали 31 дитина з прифронтової Красногорівки. У мандрівників між потягами був час з 10 до 16 години. Його вирішили використати для знайомства з Вінницею. Екскурсію для них провели гуртківці школи стюардес. 10.20 потяг Львів-Маріуполь прибуває на станцію Вінниця. Діти з вчителями виходять на перон. Після переклички рушають до вантажного відділення. З 27 серпня 31 дитина з Донецької Красногорівки відпочивала у таборі пластунів Волошки, що на Рівненщині. Там були в пластовій оселі Волошки, яка знаходилася в селі Волошки. І там дуже, нам всім там дуже сподобалося. Ми були з дітьми з Волновахи. До Рівного з Красногорівки діти їхали з чотирма пересадками. Дорогу назад планували ретельніше. Через Вінницю, за словами однієї з керівників групи, ближче, швидше і можна побачити ще одне місто. У нас є час подивитися Вінницю, і щоб діти краще ознайомились з нашою країною, з мальовничою, тому що, знаєте, їхнє життя обмежене, ну, як у батьків, не всі батьки працюють. Багато батьків втратили роботу із-за цих подій. І діти, оце, якщо волонтери запросили, це їхній відпочинок. Із залізничного вокзалу діти трамваєм рушають до центру Вінниці. Перша екскурсія – єдиний в Україні музей української марки. Далі – екскурсія серед містя. Її для гостей проводять гуртківці місцевої школи стюардес-екскурсоводів. Такі пам'ятки як готель Франція, готель Сави, водонапірна вежа, Вінницька міська рада. Підходити будуть до пам'ятника Артинова, де вони будуть тегти моносик, загадувати бажання, щоб не надмінно здійснилося. Відвідують музей моделей транспорту і Вінницький обласний краєзнавчий музей. Потім ми вже підемо до фонтану Рошей, де кинемо монету та загадаємо також ще одне бажання. Оксані Осадчий, 13. Дівчинка мріє бути лікарем. Прогулюючись Вінницею, згадує рідну Красногорівку. Місто стоїть у нас дуже невелике таке. Його можна за час обійти кругом. Таке маленьке. В ній є 5 шкіл, але роботають тільки 2. Насчет обстрілу, вони от перед тим, як я їхала до лагерю, вони почалися усилюватися, так як з нашого його міста зробили полігон. Страшно там. Стріляє. Іноді слышно, як стріляють. Так учимося, ходимо в школу, живемо і боїмося. Зупинитись у Вінниці організатори вирішили останньої миті, розповідає Тетяна Галенко. Подбати про обід не встигли. Тут допоміг очільник Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО Анатолій Слівінський. Їжу замовили у ресторані швидкого харчування. Наприкінці екскурсії діти діляться враженнями. У вас дуже гарне місце. Тут хочеться ще бути, все дізнатися про нього. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Барський міський художній аматорський театр готує виставу за п'єсою Карпанка Карого «100 тисяч». Серед акторів – військові, члени їхніх родин, волонтери. Понад 300 тисяч на створення постановки виділив Український культурний фонд. Згодом виставу покажуть на сході країни. На коли запланували прем'єру, Ірина Хоходра розповість. Де це ти так розпанахав? Ой, завела, зачепився. На сцені Роман і Мотря. У п'єсі Івана Карпенко «Карого 100 тисяч» їхні ролі виконують Анастасія та Олег Матвієнке.
За сюжетом вона наймичка, він заможний парубок, в якого закохана Мотря. На батька працює. Проста робоча людина. Вона сохне за своїм коханим Романом і надіється, що їх одружать. Де на кого ти сердишся? На мене чи на себе? На себе. За що? За те, що дурна! Та я бачу, що дурна. У реальному житті Олег – військовий, Настя – з родини військових. Зараз у декретній відпустці. Спробувати себе акторами у п'єсі «100 тисяч» вирішили разом. Спершу пішла дружина в театр. От. Ну, а тоді затягла чоловіка. А потім затягла мене. Оце хазяйка! Оце жінка! Хай там батько хоч сапа скаче, а я таки женюсь! 42-річний Олексій Голубко – військовий Збройних сил України. У 2014-15 роках служив в Айдарі. У п'єсі грає роль Савки. Каже, театр допомагає загоїти душевні рани. Всі ми повернулися з пораненими душами. Хто тілесно отримав поранення і хто ні, то всі ми маємо поранені душі. То це гоїть три речі – сім'я, робота і творчість. От я хотів би долучитися до такої творчості, яка загоїла би душевні рани. Ха-ха-ха! То я тікав звідти, мало дух з мене не випернув. Дві неділі слабував. Було таке, що дещо шорхне, а мене прям дурашки дає. 100 тисяч є досить актуальною виставою для сьогодення, тому що Карпенко Карий, в принципі, показує проблеми, які близькі нам і зараз. І головна тема 100 тисяч – це земля, за яку боролись як тоді, так і борються зараз фактично наші герої. Барський міський художній аматорський театр діє з 2017 року. У репертуарі вже є три вистави, розповідає режисерка Ірина Дєдова. Репетиції п'єси Карпенка Карого за участю атовців розпочали з липня. У складі трупи – семеро акторів, четверо з них – учасники АТО і ООС, каже Дєдова. Це і справді люди, які бачили те, що ми і близько не бачимо. Але працювати з ними надзвичайно цікаво. Це глибинні, відповідальні і дуже-дуже особливі люди. За кожним з них стоїть така історія, яку не переповісиш. Вони й самі її не хочуть розповідати. Десь так частинками щось вихопиться, і ти просто дійсно прозріваєш. На превеликий жаль, учасники АТО не є активними, не дуже активно інтегруються саме в наше культурне життя. І саме для цього ми вирішили поставити саме виставу нашого театру за Карпенком Карим 100 тисяч, де акторами саме стануть учасники АТО, члени їхніх родин та волонтери. З цією ідеєю ми подались на конкурс від Українського культурного фонду. Ми отримали кошти 337 тисяч на постановку цієї вистави в місті Барі, у місті Вінниці та гастрольний тур на схід України і на захід. Психологиня проекту «Вистава 100 тисяч. Реабілітація учасників АТО засобами театрального мистецтва» Людмила Черкас каже, за місяць репетицій вже є результати. Динаміку видно більше в грі акторській, на те, наскільки швидко вивчається текст, на те, наскільки репетиції відвідуються, чи дотримуються графіку. Виставу 100 тисяч у місті Бар покажуть на початку жовтня. Дату прем'єри керівник проекту Роман Григорієв поки не називає. Ірина Хохотра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. І наразі це була остання інформація. Більше новин дивіться уже завтра о 19:00. Я ж прощаюся з вами та бажаю вам гарних і насичених вихідних.